зараз, ну, в зв'язку з тим, що дощ, не відкривати комп'ютер, я пропоную гімн України заспівати акапельно. Я думаю, всі ми його добре знаємо. І тоді починаємо, згідно з розкладом по полям, починаємо наш перший чемпіонат по футболу серед українських діаспорних команд. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у сонці.